Коли студія повернулася цієї години, моя колега Світлана Пензова про долі одеських парків. О 18-й дорожні події з Анною Поляковою, 19-й топ-гість, народний депутат України Микола Скорик, з ним поспілкується Євген Салтан. І далі до такої новини. У Черкаській області новий керівник. І ніхто-небудь, а народний депутат від «Слуги народу», а в минулому шоумен і ведучий Євробачення Олександр Скічко. Призначили його сьогодні на засіданні Кабміну. Сам Скічко родом з Черкас, йому під 30 років. Серед пріоритетів роботи в області Скічко назвав вакцинацію від коронавірусу, будівництво доріг та туризм. Про трохи дивне призначення Кабміну поговоримо з Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Тарас, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Тож, чи дивним вам видається от таке призначення Кабміну і як оцінюєте, президент узгодить? Ну, дивіться, це зовсім в дусі останнього часу, коли призначаються люди близькі по тусовці, по-іншому, мене слово немає, шоу-бізнесу, і тому нічого дивного, в принципі, не здивували. Тут було б дивно, якби більш-менш притомних людей призначали, а тут людей, які, в принципі, мають таку саму біографію, як і діючий президент, корпоративчики, смішочки, відосики і так далі. Тому в даному випадку нічого дивного немає. А чи призначить? Ну, звичайно, що призначить. Тому що просто порядок такий, що у нас подає Кабмін, а потім підписує указ президент. Так у нас закладено в Конституції, тому, ну, звичайно, що призначить. І тому в даному випадку, наскільки він упорається зі своїми обмежами, ну, тут питання, мабуть, риторичне буде, тому що все ж таки людина не мала ані управлінського досвіду. Те, що він виграв на хвилі зелені вибори на по мажоритарному округу, ну, реально нічого не означає. Багато хто вигравав на хайпі. Ну, посидить, я не думаю, що там щось він... Головне, щоб, знаєте, як був як монгольський космонавт, там, да? Головне, руками нічого не чіпати. Як вважаєте, чи буде мати таке призначення суспільний резонанс, зокрема, і у Черкаській області? Ну, звичайно, що буде мати, тому що теж, ну, люди вже, медовий місяць Зеленського з народом вже закінчився давно. Зараз він активно падає рейтинги, ми бачимо по всій країні. До речі, от були місцеві вибори у Київській області, до вибори до передмістя Києва, у міста Бровари. Там у них взагалі скотився рейтинг до 7%. Люди активно протестують проти тарифів, які не підйомні для більшості людей. Ці протести не будуть наростати, тому що люди ще не отримали січневі платіжки, тому що там ніхто не знижував нічого. І це означатиме, що окрім як роздратування, що знов якихось там хлопчиків призначають, які нічого до цього, ну, не мали ніякого стосунку до державного управління, і так і будуть реагувати. Хоча, звичайно, що за паном Скічко стоїть постать пана Юришева, він є його зятем, тому що одружений на його дочці, а це не бідна людина в нашій країні і достатньо впливова. Ну, от, говорячи, власне, про загалом реформу децентралізації і про цей пункт про прибирання ОДА, є така думка експертна, що президенту та Кабміну, от чим дедалі, тим складніше обрати притомних голів облдержадміністрації. Ви погоджуєтеся з тим, що такий великий кадровий голод в країні? Як би хотіли, то знайшли більш-менш притомних людей. Ну, принаймні, звичайно, їх треба ще вмовити, тому що ніхто не хоче йти вже працювати в діючу команду, розуміючи, що це вже титаник, який активно тоне, так? Але якби захотіли, ну, мабуть, знайшли. Ну, наприклад, ну, Одеська область. Знайшли ж Гриневецького, який щось ще в Кучмі керував областю і принаймні має управлінський досвід і розуміє взагалі, що таке управління. Як працює державний апарат, знайшли. А тут, знаєте,
вирішили продовжувати історію призначення людей без біографій, які, в принципі, ну так, як вони говорять, позасистемних, але, знаєте, не треба плутати нові обличчя і застарілих політиків, так? Ну, наприклад, пан Гриневецький, він не нове обличчя, але не застарілий політик. А от пан народний депутат, я думаю, що і нове обличчя, але вже застарілий політик для цього формату, тому що люди вимагають все ж таки вже людей з досвідом, які принаймні розуміються на державній службі і принаймні розуміють, як керувати цими процесами, а не просто бути такою красивою картинкою. Ну, Тарасе, продовжуючи тему, власне, децентралізації, як вважаєте, чи цього року ця реформа припинить гальмування нарешті? Ну, я не вірю, що щось у цьому році буде. Ну, ми бачимо, утворили ОТГ, якось ліквідували райони, це, в принципі, правильні кроки, тому що, ну, наприклад, райради – це явно зайва ланка у керуванні країною, тому що є рівень ОТГ, є міста, є облради, навіщо райради – це вже зовсім інше питання, так? Стосовно функцій губернаторів, голів адміністрації, ну, я не вірю, що щось теж поміняється, хоча були різні формати ще за часів Порошенка, коли намагалися наділити їх іншими функціями, такі, умовно кажучи, ну, більшими в дійсності, розширеними повноваженнями, а зараз тут все залежить від посади губернатора, точніше, не посади, постаті до губернатора. Якщо людина вольова, якщо людина, яка вміє керувати процесами, звичайно, що вона буде вагомою постаті в області. А якщо вона нічого не вміє і не знає, знаєте, за які важелі хапатися, то тут, скоріш за все, областю більше керувати буде голова облради. І, мабуть, це правильно. Дякую вам за вичерпну відповідь. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Говорили про те, що шоумен, ведучий пан Скічко, став головою Черкаської облдержадміністрації. Сьогодні його кандидатуру підтримав Кабмін. Тепер черга за президентом. Ну, як вказав наш спікер, за цим справа не постоїть, бо президент, скоріш за все, таки погодить Скічко на цій посаді. Далі ефір продовжить Світлана Пензова. Світлана, тобі слово.